Подбати про породіль. Представники організації Української громади в Нідерландах передали 20 спеціальних медичних ліжок Київському обласному перинатальному центру. Разом з ними з офіційним візитом до медзакладу прибула і віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Детальніше про це у сюжеті. У Київському обласному перинатальному центрі народжують усі жінки за акушерськими патологіями. Саме тому сучасне медичне обладнання від організації Української громади в Нідерландах перш за все передали сюди. Прийняти гуманітарну допомогу приїхала й віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Сьогодні ми тут, і ви, напевно, це бачили, приймали ліжка спеціальні, багатофункціональні ліжка, які дуже потрібні породіллям, так, зі спеціальними матрасами, зі спеціальними функціями на пультах. Все це дуже дороговартісне і дуже важко лікарні самі забезпечити. Так, у них є первинні потреби, а нам дуже важливо, щоб тим жінкам, яким важко, бо це перинатальний центр, тут є певна специфіка, було комфортно. Щоб... Пані Верещук поспілкувалася із породіллями, аби дізнатися про нагальні потреби медичного закладу та побачити, як функціонує нове обладнання. Наразі у центрі надають допомогу жінкам при надії ледь не з усіх регіонів України. Сюди потрапляють вагітні з патологіями, які мають загрозу викидню або передчасних пологів. По наказу МОЗ 726 всі жінки, які мають загрозу передчасних пологів, вони повинні скеруватись до нас. Тому відсоток передчасних пологів по нашому закладу також високий. І на сьогоднішній день він составляє 18%. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ у перинатальному центрі народилося 400 дітей. Медична директорка закладу Наталія Гейнс згадує, у яких умовах довелося приймати пологи під час бойових дій на Київщині. В перший же день в підвалі ми розвернули малу операційну, пологовий зал. Там же було бомбосховище для вагітних, для матерів з діточками. І були випадки, коли ми проводили пологи в бомбосховищі. Дитяча реанімація також була розташована в підвалі. Представник Української громади в Нідерландах Ігор Кириченко каже, що організація планує й надалі допомагати Україні, поки є така потреба. Ми зробили машини для мінветеранів, для наших ребят. Ми зробили 8 джипів. Ми туди передали медикаменти. Також зараз теж ребятам передали машину, теж медикаменти. Больничные кровати, больничное оборудование, реанимационное оборудование, это мы передаем с 24 февраля. Попри те, що Київський обласний перинатальний центр поступово продовжують обладнувати технікою з-за кордону, їм все ще потрібна допомога, адже вони планують збільшити кількість місць для пацієнтів. Світлана Звонок, Вікторія Бєлік, Георгій Воронов. Новини «Правда» тут.